Значні про поступлення, он розвивається, іменно об'єднано слідство господарського закону. Сторона обвинувачення з повагою відноситься до засобів масової інформації, проте має клопотання про здійснення розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою за тому. Слідчий суддя на місці ухвалив клопотання прокурора задовольнити, здійснити розгляд клопотання у закритому судовому засіданні. В такому разі прошу залишити зал всіх, крім учасників судового засідання. Виновны вы, невиновны, делали вы этого или нет? Пишу про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити. Застосувати до Чеботаря Михайла Андрійовича 28 квітня 1995 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Ізмирській установі виконання покарання. Срок дії ухвали слідчого судді становить 60 днів, обчислюється з моменту затримання підозрюваного, тобто з 27 серпня 2016 року. Ухвала слідчого судді про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою припиняє свою дію 25 жовтня 2016 року. Прокуратура вимагала обрання зазначеному громадянину міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Суд задовольнив наше клопотання. Клопотання слідчого погоджено з прокурором і обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою наразі сроком на 60 діб. По справі призначено більше 10 експертиз, різноманітних експертиз, які на даний час проводяться.